Наш розсадник на цій території, в малих ярчиках, існує біля 3 років. Потужності поки що в нас малі, тут 1,5 гектара наших рослин. Ці рослини ми тут на цій території не продаємо, переважно возимо у Васильків до моєї мами Ліни Івани, там вона їх реалізує. Логістики в нас немає, менеджерів в нас немає. Все це заключено у мені і в Андрієві. Така в нас постановка до цін. Ця хоста коштує 50 гривень. Коли приїде хтось із Києва чи з ближнього, ми йому і продамо 50. Але коли приїжджають у нас з Харкова, з Сєвєродонецька, з Одеси, ми учитуємо те, що у них дорога, розходи на машину. Ну, то я кажу, тебе 50 встраює, встраює. А друга каже, ні, Ліна Івановна, мені якби по 40, то було б хорошо. Ну, хорошо, бери по 40. Рослин дуже багато, завезли імпортного матеріалу, вже розвели. Місця вже мало, будемо розширюватись, моїх тут ще є 10 гектарів. Мені цікаво, щоб заробили ландшафтники, щоб заробили садові центри. Клієнтів у нас є достатньо, люди задоволені. Я рахую, що краще мати більше клієнтів, які були б задоволені ціною і качеством, і вони щоб продавали дешевше. Так ми спрацюємо з Інтерфлорою, Укрфлорою, Камелією, Далас, Ваш Сад, Наталіс, ну і інші. То я їм кажу, як я вам даю його по 25, ну продавайте його по 50, не більше. Тому що якщо ви більше продасте по дешевшій ціні, у вас і клієнтів буде більше. Ландшафтний дизайнер, ми любимо працювати з ними. Вони приїхали, взяли, розрахувалися. Так що в нас переважно ландшафтники, хоча і садові центри також. Розниці в нас немає як такої, але як людина дуже хоче приїде, ми відпустимо її і одну рослинку по оптовій ціні. Пропозиції є, да. Є людині, які хочеться віддати і на благодійні, багато парків озеленюють. А є люди, які хочуть зразу отримати скидку, перший раз приїхав і не хочеться з такими людьми працювати. Ти, якщо вже це давні знайомі, так, тебе обслугують, а ти йди там собі копай, чи вибирай, посчитай, напиши і віддай мені гроші. І будь здоров. Хочемо працювати в цьому ж самому напрямку. Будемо тільки вирощувати багаторічні рослини, ґрунтопокривні рослини для ландшафтного озеленення. У нас немає якоїсь особливих технологій. У нас є технологія від душі. Запрошуємо до співпраці ландшафтників, дизайнерів, садові центри, розсадники, які хочуть займатися цим. Не можна бути конкурентами, ми завжди раді, якщо хтось ще цим займається. Тому що на Україні таких розсадників дуже мало з багаторічними. Ось одна грядка, одна садить, і рядом друга. Все їй буде все рости, в та їй ні одна не прийметься. Зроблено за гроші, а не за душі. Бач, всі рослини вроді облюбовані любов'ю. А людина, яка його не любить, а робить тільки з утра до вечора або гроші заробити, воно і рости так після неї не буде. А ландшафтники в свою чергу нехай приїжджають, ми завжди раді їм. Зробимо ціну така, яка їм була вигідна. Садові центри також, будь ласка, приїжджайте, замовляйте наперед, ми вам насадимо дев'яточку, літровочку. Ми виробники. Завжди ціна буде согласована. Так що, будь ласка, приїжджайте, будемо раді всіх бачити.